Міському управлінню житлово-комунального господарства 800 тисяч гривень на дороги загального користування. Таку суму Рівнерада виділила завдяки перевиконанню надходжень з транспортного податку та збору за першу реєстрацію транспортного засобу. А ось майже мільйон з благоустрою забрали. Вже очевидно, що його не використають через ріст цін на пальне. Зняти з управління житлово-комунального господарства і з благоустрою ті кошти, які не будуть використані, 984 тисячі, з них 544 спрямувати на капітальний ремонт житлового фонду міського, кооперативного і ОСББ. Левова частка питань сесії була земельною. Комусь на діл передали у користування безоплатно, іншому – з правом викупу. Активне обговорення у депутатів викликало питання відведення земельної ділянки на вулиці Будівельників в оренду для одного з місцевих кооперативів. У 2008 році на місці, де були десятки металевих гаражів, збудували супермаркет «Фреш», а людям запропонували переміститись в інше місце. Після переселення гаражі власники або порозбирали, або встановили у дворах. Тепер вони хочуть взяти запропоновану землю в оренду і побудувати цегляні бокси. Це сільгосппризначені землі були, але в наступному кар'єр зробили з нього кар'єр, і якась привабливість цієї ділянки зовсім немає. Однак депутати встановлюють умову. Земля дається в оренду на 10 років, і встановлювати на ній можна тільки модульні гаражі, тобто такі ж, як були, металеві. Бути на пташиних правах представники кооперативу не бажають, адже бояться, що їх знову кудись можуть переселити. Тому це питання міські обранці залишили на довивчення до наступної сесії. А от за внесення змін і доповнень до програми розчищення і впорядкування річок проголосували. Цьогоріч фахівці з водного університету обстежили річку Устя і дали свої пропозиції до міської програми покращення її стану. Це і збереження самих берегів і пойми річок, в тому числі і маленьких. От подивіться, городами розорали, от маленька річка впадає через Басукут, розорали до самої пойми. Далі септики, які течуть в річку, далі замуленість річки і так далі. Щось ми зможемо зробити за власні кошти, щось будемо просити в області, щось держави. Через місяць приблизно ми будемо затвердити бюджет і вже щось виділимо під цю програму, для того, щоб якісь вже роботи почались в наступному році. Іван Марчук, Денис Коломиїс, інформаційна програма «День».